До Мукачівської міської ради 2 тижні тому завітали 16 старшокласників, аби пройти стажування та спробувати себе у різних професіях. Це молодь, яка прагне розвиватися. Хтось із них вже визначився із майбутнім, а хтось ще шукає себе, і цей досвід стане їм у нагоді. У мене була нагода побувати на прийомі в центрі надання послуг. Я познайомилася з великою кількістю людей, я знайшла багато нових друзів. Тож цей досвід для мене був дуже корисний. У перший день стажерам показали адміністративну будівлю та розказали про її функціонування. Я зрозумів, як працює ратуша зсередини. Нас провели екскурсію, показали, як це робить. Я працював в архіві. За 10 робочих днів стажери встигли знайти нових друзів, з якими продовжують спілкуватися і надалі. 1016. Номер 4931. А де папки? 4929. Ось я. Мені все дуже сподобалось. Я познайомилася з багатьма людьми, працювала з ними і все було чудово. Стажери виконували адміністративну роботу, спілкувалися з клієнтами та допомагали працівникам ЦНАПу та міської ради. Ця робота показала школярам, як виконувати серйозну роботу та навчила працювати у команді. Мукачівська міська рада з нетерпінням чекає нових стажерів.